Из Бразилии, він представляє TFT MMA Team. Ladies and gentlemen, the right side of me in the red corner, fighter from Brazil. He represents TFT MMA Team from Salvador. Bicudo, Leandro Bispo! У синьому куті гексагону, ліворуч від мене, боєць із України. Йому 34 роки, представляє клуб WC Promotion із міста Суми. Ladies and gentlemen, at left side of me, the blue corner, fighter from Ukraine. He represents WC Promotion from Суми, Сергій Кузен! Я рефери Владимир Шамаров.
Все було не перевершено. Пані Романову, ваші області. У гексагон та нагородження запрошується президент та віце-президент регіону Лисі Володимир Тиспія та Денис Перш. Ваші області. Пані та панове, перемогу у цьому поєдинку і пояс чемпіону світу за версією World WC у ваговій категорії до 84 кілограмів здобув. Ladies and gentlemen, the winner of this bout by Rear Neck Choke.